27 січня на базі Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів у Смілі відбувся відкритий чемпіонат з настільного тенісу серед юнаків та дівчат, який приурочили до Дня Соборності України. В гості до юних смілянських тенісистів завітали їхні друзі-суперники з Черкас, Білозір'я, Звенигородки, Кам'янки та Кропивницького. Турнір організований та проведений громадською організацією «Клуб Енергія-2023» за сприяння управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради. Цей нелегкий час, ви всі молодці, тому що займаєтеся своїм улюбленим заняттям. Бажаю вам гарних результатів, натхнення, наснаги, щоб ви завжди були такими молодцями, займалися своєю гарною справою. Тренерам велике дякую, що також долучається до ось такого відкритого чемпіонату. Бажаю нам перемоги. Дітки, я вас вітаю і ще раз хочу подякувати. Це дуже надзвичайно, що ви знаходите час приїхати в місто, яке знаходиться поруч. Для когось це 100 кілометрів, для когось, можливо, і більше кілометрів. Дуже радію з того, що цей зал гостинно нас приймає, що це, я вже впевнено можу сказати, центр Сміла, це є центр настільного тенісу нашої Черкаської області. І ну що я вам сьогодні хочу побажати? Давайте домовляємося так. Змагання – це, знову ж таки, це ваша контрольна, правильно? Як ви її напишете, цю контрольну, на наступний раз її можна переписати, правильно? Тому не треба відчаюватися, треба, да, треба свої якісь уроки виносити із цього, що ви не доробили, не допрацювали. А в кого все вийшло, це просто супер. Оскільки сам захід приурочили до Дня Соборності та Єднання, всі присутні створили своєрідний ланцюг, взявшись за руки. Що все буде добре. Кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. 52 спортсмени боролись за титул чемпіонів. Завдання участі в турнірі – це підвищення спортивної майстерності перед офіційним чемпіонатом Черкаської області. Суддями виступили Світлана Цьома, суддя першої категорії з настільного тенісу, Каріна Жаркова, кандидат у майстри спорту з настільного тенісу, та Олексій Гримовський, майстер спорту України з настільного тенісу. Переможці та призери чемпіонату були нагороджені медалями та грамотами.